У Москві знову один пропущений. Так у мережах пишуть про чергову атаку безпілотників на столицю країни-агресора. В ніч проти 1 серпня бізнес-кварталу Москва-Сіті знову дісталося. Нічні прильоти по Москві уже стають звичним явищем. А де ж ППО? Де Збройні сили РФ? Аби ці питання не виникали у громадськості, Кремль грає на випередження. Мовляв, в усьому винні військові і всі питання до них. Коментувати з експертної позиції можуть і повинні лише військові. Загроза дійсно існує, вона очевидна, заходів уживають. Але запитання все одно виникли. І передусім у посіпак Кремля. Один із рупорів пропаганди Маргарита Симоньян вважає, для їхньої могутньої зброї здобич надто дрібна. При цьому в дописі, свідомо чи ні, припускає питому російську літеру – твердий знак, замінюючи його українським апострофом. Чому ці безпілотники взагалі до нас долітають? Військові пояснювали мені, чому ППО та інші системи їх пропускають. Я баба дура, у футболі нічого не тямлю. Але суть їхніх пояснень в тому, що системи розраховані на інші потужності – ракети і літаки. А цю дрібноту пропускають як птахів. Тим часом з Росії поступово їдуть посольства. Міністерство закордонних справ Ісландії згорнуло діяльність свого диппредставництва у Москві. Офіційно через, цитую, найнижчий рівень комерційних, культурних і політичних відносин. При цьому дипломатичні зв'язки Рейк'явік із Москвою поки не розриває. Ба більше, обіцяє відновити роботу амбасади після нормалізації відносин. Нормалізація, про яку тактично говорять світові політики, стане можливою, коли російські дипломати будуть дипломатами і не лише за записом у трудовій книжці. Це ж стосується і чиновників. Приміром, Дмитро Медведєв радів влучанням у житлові будинки українців і прокоментував останні новини зі світу спорту. Я не знайомий з правилами шаблістів, але порушувати їх не можна ні в якому разі. У середні віки за це просто рубали голову, в нас четвертували, якось так. Та якщо для середньовічних тортур достатньо добре наточеної сокири, з новітніми технологіями у Росії, вочевидь, проблеми, як і з каналами збуту застарілих. Згідно з останніми даними зі світових ринків озброєння, країна-агресор упевнено втрачає друге місце у рейтингу не лише армії світу, а й експортерів зброї. З 2018-го частка росіян у міжнародній торгівлі впала з 22 до 16%. Експерти одностайні, причиною стала війна проти України. А ось донедавна третя у списку Франція нарощує оберти і впритул наблизилася до другої позначки. Головне за рахунок контрактів на поставки зброї Індії та Катару. Чи бачили цифри у Кремлі – невідомо. Та в ім'я збереження псевдодипломатичної активності Росія розширила список недружніх країн. Сьогодні його поповнила Норвегія. Євген Бригар, Анна Басова. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.